називається благодійний ярмарок «Весняна Толока». Організовує ГО «Інститут волонтерства і громадської співпраці» разом із інтернет-спільнотою «Добрі справи» та спільно з Волинською обласною бібліотекою для юнацтва. Суть полягає в тому, що люди приносять нам різні речі, це і одяг, це і книги. От дівчата нам напекли дуже гарного печива. І це все ми віддаємо в руки іншим людям за певну благодійну пожертву. Кошти, відповідно, скидаються в скриньку і збираються на потреби наших бійців. Це ще буде сьогодні до 18:00, і завтра, післязавтра з 11:00 до 18:00. Нас тут можна знайти на театральному майдані міста Луцька. Можна в ці дні і приносити речі. В юнацькій бібліотеці поруч відбудуться майстер-класи. Завтра це на 13:00 буде майстер-клас по розписуванню футболок, а на 16:00 по виготовленню прикрас із тканини. Це дуже приємно, розумієте, що молодь хоче допомогти. Розумієте, як би могла і ви все віддала, якщо чесно. Це дуже дякую, бо так, за такі гроші на базарі не купите, розумієте, такі, щось таке. А от молодь займається дійсно. Це хороша ініціатива.